Доброго дня, колеги аграрії! Ви знаходитесь на YouTube-каналі компанії Макош і з вами, як завжди, агроном-експерт Тимофій. Сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему, як повпливати на врожайність культур вже на ранньому етапі. Найпершою активною фазою життєдіяльності рослин вважається проростання насіння. На даному етапі відбувається перехід від стану спокою до стану проростання активного росту. Тому важливим етапом у агротехнології вирощування сільськогосподарських культур є заходи, що покликані на підвищення життєдіяльності та енергії проростання насіння. Ці заходи передбачають обробку насіннєвого матеріалу не тільки засобами захисту рослин, а й добривами з вмістом основних мікроелементів та біологічно активних речовин, що в подальшому впливатимуть на життєдіяльність рослин. Обробка насіння – це нанесення тонкого шару на поверхню насінини засобів захисту та добрив, що захистять молодий проросток, а також створить оптимальні умови ґрунтового живлення навколо молодого коріння. Компанія Макош рекомендує обробляти насіння Wonderleaf Wonder Micro у нормі 1,5 літри на тонну посівного матеріалу разом зі звичними протруйниками. Дане добриво містить комплекс мінерального живлення, амінокислоти рослинного походження, органічні кислоти, фітогормони та полісахариди. Варто пам'ятати, що проростання насіння – це найважливіший етап у вирощуванні сільськогосподарських культур, а також отриманні сталих та високих врожаїв. Тому обробка насіння – це гарантія ваших щедрих врожаїв. Макош – інвестиційне живлення рослин.